Перше заняття для студентів проводить Євген Тімченко. Він хірург-анестезіолог, воював на Сході. Сьогодні вчить майбутніх медиків накладати джгут на ногу пораненого. Затискається максимально щільно, заліплюється наліпка, так, і ви розпочинаєте закручувати закрутку. Заліпляється білою наліпкою, де пише тайм, що час. Скільки потрібно крутити закрутку? Поки не пропаде кровотеча візуально. Пробував накласти джгут на руку і Назар Романів. Хлопець навчається на другому курсі у медичному університеті. На лекціях ти що? Ти прочитав, ти не знаєш практики, а так ти тут на практиці навіть взяти цей джгут, накласти, це вже будеш знати. При звичайних там навіть може вдруге щось статися, і ти знаєш, що робити. Василь Турко, студент 4-го курсу на військовій кафедрі. Хлопець навчається перший рік. Ми маємо вести фізрошин, щоб компенсувати цю корову, яку було втрачено внаслідок масивної кровотечі, наприклад, з верхньої кінцівки. Тоді манекен максимально наближений до людського, і студенти зможуть на цьому манекені потренуватися. Також тут всі медичні інструменти, які потрібні. Такий медичний батальйон перший в Україні. Створили його, щоб навчати студентів фаху військового лікаря. Заняття для майбутніх військових медиків тут проводитимуть викладачі кафедри і військові лікарі. Євген Тімченко викладає на військовій кафедрі. Каже, такі заняття допоможуть студентам краще зрозуміти, у яких умовах працює військовий медик. Коли вони побачили картинку, взяли в руки так само чи той турнікет, чи той інгалятор штучний, потрогали ті носилки, попробували їх підняти, переставити, розумієте, то це, звичайно, закарбується в їхній пам'яті. Даний медичний пункт укомплектований навіть, чесно кажучи, більше як потрібно. Зібрані всі матеріально-технічні засоби, які забезпечить надання допомоги при різних видах поранень, травм. Катерина Садловська, Тарас Фомін, ЮА Львів.